Частка Європи біля дороги. У Дніпрі урочисто відкрили дві перші модернізовані зупинки. Обидві діють поки що на житловому масиві «Перемога». Безкоштовний Wi-Fi, зарядка мобільних телефонів, кнопка виклику поліції – все це тепер не далека мрія, а реальність. У наступному році, обіцяють, такі міні-комплекси з'являться по всьому місту. Їх буде близько сотні. Розмір і особливості кожного залежать від пасажиропотоку в різних частинах Дніпра. Аби чекати транспорту було справді зручно, оновлені зупинки обладнають обігрівачами УФО. Біля зупинок встановлені урни для сміття, які виконують додаткову функцію відбійників. Вони можуть частково загальмувати транспортний засіб у разі некерованого наїзду. Крім того, на зупинках використали тактильну плитку, яка допомагає орієнтуватися людям зі слабким зором. Такі остановки, безусловно, це змінення к лучшому. Но надеяться остається тільки на те, що люди їх не зламають попросту і все. Тому, так, я вважаю, це класне нововведення, але остається грамотно їм користуватися.